Basta. А то она разумеет чукотскую мову. Чукотка. А что, мы можем установить чешскую, шведскую мову, а не можете, что может? Знаете, дуже хочется сказать, что... мені дуже хочу сказати, що я дуже радий всіх сьогодні бачити, тому що я насправді колись дуже ще давно, коли ще дитинця. Я навіть не думав, що я буду виступати перед якоюсь кількістю людей, котрі будуть кричати, аплодувати, котрі будуть просто любити те, що ти є, те, що ти співаєш, те, що ти пишеш, не спиш. Тому що я сьогодні спілкувався з дуже крутою людиною, давав сьогодні інтерв'ю, і він мене, знаєте, якось так надихнув десь там поглибитися в свій мозок, щось переосмислити, зрозуміти. І я йому сьогодні правду сказав, що, напевно, в мене є, знаєте, яка залежність від людей. Тому що я не можу без популярності, і я не можу жити без людей, які ходять до мене на концерти. Я не можу жити без того, як люди запалюють вогники на концертах. Я напевно, тому я великий така фан Григорія, тому що я і сам є фанатом. Фанатом, по-перше, перших у вас. We'll be right back.